Через загострення ситуації на фронті, накопичення російських військ поблизу кордону, Збройні сили України на півдні держави поблизу межі з анексованим Кримом провели навчання протиповітряної оборони. У маневрах взяли участь зенітні та зенітно-ракетні комплекси, радіолокаційні станції. Наші військові тренувалися оперативно реагувати на вторгнення у повітряний простір України. Завдання визначалося, щоб швидко вийти в заданий район, розгорнутися, своєчасно виявити цілі умовного противника та, відповідно, відпрацювати кожну із повітряних цілей.